А тим часом доводити, що Україна має талант, готова ось ця дівчина. Здравствуйте, меня зовут Юлия. Обожаю, когда люди смеются. Сегодня попытаюсь вызвать смех. Буду показывать пародии на всем очень известных женщин Украины и России. Пародіювати професійна артистка театру Юлія почала зовсім випадково. І однажды мені позвонили із радіо і сказали, ти зможеш сімітувати Тимошенко? Очень нужно, получиш 100 баксів. Имитировать я не умела, пародиями я не занималась, но деньги так были нужны, что я целые сутки слушала Тимошенко, пришла и с перепугу сымитировала. И оттуда началось. С пародийным номером Юля сегодня вперше выйдет на велику сцену. Заради участи у нашому шоу дівчина відклала навіть власне весілля. Буквально перед самим вот сегодняшним днем мы собирались подавать заявление, но отложили. Это мой муж. Я вчера с 38 температуры, он меня отхаживал всю ночь сегодня. Молодец. Да. Ну, тогда мы будем болеть. Спасибо. За вас поддерживать здесь. А вам хорошо выступить. Доброго дня! Вас вітає программа «Світське життя». Як відомо, мода народжується у Парижі. А пологи приймає Катя Осадча. Сьогодні у нашій програмі видатні жінки, політики, телеведучі та акторки говоритимуть про моду, красу та стиль. І почнемо ми з головної модниці нашої країни. Шановні співвітчизники, протягом багатьох років вся країна уважно слідкує за змінами мого гардеробу. І ніяк не може збагнути, що я полюбляю носити, окрім коси. Вона ще рівна. 20 років тому Рената Літвінова заключила контракт з червоною помадою. У нагрузку їй дісталося. Красний сарафан. Красний. Перчатки, платок, красный, туфли черные, потому что не было красных. Но это не важно. Главное, что я живу почти по пословице. Меня встречают по одежке, а провожать обычно некому. Останок. Дізнаємося, чим же живе зараз відома російська акторка Лія Ахиджакова. Юлія Владимирівна, тут у нас в ГУМі вибросили батнички. Фасон, як ви любите, рукавчики фонариком. Цвіт сирого желтка і давленої клюкви. Що, не пам'ятаєте цвіт давленої клюкви? Берете олигарха какого-нибудь, надавливаете на него сильно. Ну что, вспомнили? Будем брать? Да нет, боже упаси, не олигарха. Батнички. Умница, умница. Побачимось, ваша Катя Осадча. Волновалась, как первоклассница. Так, Катя, як вас звати? Юля. Катя, Юля, скажи мені, будь ласка, а ти лише жіночі образи вмієш переодягати? Вмію Януковича в дитинстві, наприклад. А можна? От це реально круто. От уявіть собі, будь ласка, грає в жмурки. Пацан, ти що, я не понял. Ти зараз хлопочеш під затильник. Хто тра-та-та за себе? Все, ти водиш, давай, свободен. Ну, весело, те, що потрібно від вашого жанру. І, мені здається, точні тексти. Слава. Ну, мені показався вот как раз образ Каті провальний. А многие образи вам удалось взять очень точно. Это было супер. Спасибо. Спасибо. Меня лично убедил Янукович. Мне кажется, вы сможете еще много.
Я, у меня как раз в планах вас, Влада, попробовать. Влад. Меня сестра попробовать? Игорь. Попробуйте, попробуйте. Дома надо потренироваться. Если на следующий тур дашь, даст Бог, тому еще другий тур у меня постоянно роковый. Ну все, а мене доконала ця остання фраза. Я кажу вам так. Я теж говорю «да». Три «да». Увидимся. Спасибо. Спасибо. Ой, молодец. Ну, спасибо. Молодец, Юлечка. Спасибо. Просто... Переживал. Да, сильно переживал. Рассказал нам все, рассказал, что свадьба откладывается на недельку пока, теперь, наверное, чуть-чуть подольше. Я желаю вам удачи, молодцы и, ну, да. В общем, и у хороших девчонок есть ангелы. Спасибо вам большое. Я желаю вам удачи. Спасибо. До встречи. До свидания.